На злободенне питання – пити чи не пити воду з-під крана – начальник хіміко-бактеріологічної лабораторії КП «Кривбасводоканал» твердо відповідає – пити. Да, я пью воду из-под крана, и смело могу сказать, что питьевая вода, подаваемая потребителям в нашем городе, соответствует всем нормативным требованиям. Щоб розвіяти останній наліт сумнівів, спеціалісти лабораторії показали і розповіли про роботу підприємства. Як з'ясувалось, тут проводиться щоденний моніторинг якості питної води в мережі міста за майже 50 показниками. Проби води вилучають щоденно в більш ніж 10 різних місцях. Контрольні точки встановлені по всій довжині міста. Всього їх 117. Це дитячі садки, насосні станції, школи, житлові будинки, установи та підприємства. Далі професійні лаборанти досліджують проби води на предмет небезпечних для людського організму сполук і речовин. Ежедневный контроль качества питьевой воды включает в себя контроль органолептических показателей. Это цветность, мутность, вкус и привкус, запах питьевой воды. Контроль физико-химических показателей. Ряда физико-химических показателей – это такие алюминий, окисляемость и другие. Контроль 5 микробиологических показателей. Это общемикробное число, общие колиформы, эшерихи коли – это бактерии группы кишечных палочек, колифаги, а также контроль паразитологических показателей. Это кишечные гельминты и патогенные кишечные простейшие. Ежемесячно доставляем пробы в санитарные службы города, где производится контроль качества питьевой воды по вирусологическим показателям. Перешкод для повноцінної дослідницької роботи немає. В лабораторії є все необхідне обладнання. Лабораторія КП «Кривбасводоканал» забезпечена необхідним сучасним обладнанням та засобами вимірювальної техніки, що у поєднанні з високим кваліфікаційним досвідом фахівців дозволяє досягти точності виконання аналізів води відповідної суворішим вимогам стандартів. Нам був приобретен за счет городского бюджета атомно-адсорбційний спектрофотометр, прибор для определення ряда металів. Питьевой воде. Прибор позволяет определять очень низкие концентрации металлов в питьевой воде, поэтому мы осуществляем контроль за качеством питьевой воды практически в полной мере. Підприємством в поточному році було досліджено понад 7 тисяч проб. Питанням якості питної води опікуються і інші контролюючі установи міста. Якість питної води контролюється лабораторіями державного підприємства «Кривбаспромводопостачання», міськими лабораторними центрами Держсанепідслужби України, а також державного підприємства «Кривбасстандартметрологія». Під тотальним контролем і постійною перевіркою якості знаходиться вода з усіх водоймищ міста. Спеціалістами Криворізького міського відділу лабораторних досліджень, по офіційній інформації, яка надійшла до виконкому Криворізької міської ради, 23 червня 2016 року були проведені лабораторні дослідження про води водоймища річки Саксагань. В тому числі і в Покровському районі, вище та нижче течії та по вулиці Привольній. Отримані результати свідчать, що проби води відповідають вимогам Санпіна як по фізико-хімічним, так і мікробіологічним та паразитологічним показникам.